А ми йдемо по порядку. Значить, джинма на вузькій резині. Так, маленька ферма в Волині, скаутами не займаємося. Якщо не помиляюся, вас на Волині скаутами ніхто не займається. Така джинма, 6500. Трьохциліндрова з каймовським мотором, бокова куліса і є ходозменшувач. О, мені трактору я добрий ранок. До речі, японець вчора пішов, тож можете мені відправити ще пару японців. Ловол 244, трьохциліндровий на широкій резині. 6800 доларів, каймовський мотор. Булат Елька серії люкс на широкій резині, трьохциліндровий. Ціна 6000 доларів. Так, з Вінницької області, Артем, доброго ранку. По всім областям доброго ранку. Вас вітаю з Закарпаття, місто Мукачево. Що порекомендуєте взяти з тракторів Оріон, 40-й, 40-й Шефен чи Джинма 404? Бодя, тут є один нюанс, що Оріонів 40-х, я не знаю, де ти знайдеш. Шефенги 40-ві і Джинми іще є. Шефен 40-й 6800 доларів. І джинма 40-ва 7500 доларів. Значить, у джинмі буде дводіскове щеплення, бокова коліса, а у шефенга буде більший вес і більша резина. Тут аютовський мотор, там кемовський. Сінтай 244-й. Так, Володя, джинма на 40 коней, ціна 7500. Володя, джинма стоїть 40-ка 7500 з примусовою гідравлікою, боковою колісою. Питалися за Сінтая. Оце буде, будь ласка, Булат 244, тот же ДМТЗ, тот же Сінтай, 5800. Донфан 404 G2, ще є 10500. Ціни, друзі, пішли вверх. Шагнули поки що плюс 100 доларів. Так що очікуйте, ще буде подорожчання. Ось такий, 40-ка, ой, не такий. Ось цей 40-ка G2. 10500 доларів. Так. Чи є на 50 коней з кабіною? На 50 коней з кабіною є багато варіантів. Є джинма 50-ка, соліс 50-ка, ловол 50-ка, оріон 50-ка є, але не покажу, бо немає зараз у мене на складі. Вон, 10 тисяч доларів. Так, ромчик є, Донфен 40-й. Ще питалися по 50-кам. Ось такі оріони заїхали з кабіною 50-ки, от вони по 11100 доларів з кабіною, такі 50-очки. 40-ки Донфенги є, будь ласка, 10500 G2 і 9700 простий 40-й. Так, мотоблоки ні, Ваня, ми мотоблоками не займаємось. Так, всім доброго ранку, хто приєднався, дуже приємно. Дякуємо за підписки на лайв-трансляціях. Єврофенги, Тарас, будь ласка, от єврофенги. 8900. Рівна підлога, реверс, дводискове щеплення, примусова гідравліка. Плугів зараз немає, але ви можете до нас зайти, якщо ви з Волині, на луцький філіал Рівненська 48. Доброго ранку, що є БУ до 4000 доларів. На жаль, немає нічого. Самий дешевший БУ – це Кубота Асті за 4400. Зараз вам покажу. Так, Поліщук Сергій, ми з міста Мукачево, Закарпатська область, але доставка по всій Україні безкоштовна, тому що у нас є 15 філіалів. Підписуйтеся, будете в курсі всіх новин. Ось такий малючок 4400. До 4 нема нічого. Донфенги з кабіною зараз нема, розпродали. Підберіть трактор за 200 тисяч. Ну, це буде там до 5 тисяч доларів, на жаль, нема нічого. Шефенг Цешка. Цешки в мене немає, ну, вона коштує 6100. Целька 6200, Цешка 6100. З примусовою гідравлікою. Тарас, покажіть ДТЗ. ДТЗ не покажу, тому що ми ДТЗ не займаємося. Так. Донфенги немає, до 4 немає, ДТЗ 5504 немає. Поліщук Сергій, ми ДТЗ не займаємося. Компанія Мініагро ДТЗ ніколи не займалася і не планує займатися. Аналогом ДТЗ
5504. Може бути там Blowall 50-ка, але реальна 50-ка. На Дунфанговій на 24 ціні, а на 40-овці є модель G2. Там буде примусово. Зараз показую. Ще раз всім доброго ранку, хто тільки приєднався. З вами компанія Мінягро Мукачево. Дякуємо за лайк, підписку. Оце 40-овка G2 і має примусові циліндри і гідробак окремо вже від коробки. 10500. Так. Скільки коштує Янмар? Уточнюйте, будь ласка, який саме Янмар. Ловол 244 з дводисковим щепленням. Наші ловоли мають всі дводискові щеплення 24-ки. Значить, ось, будь ласка, на широкій резині 6800 доларів. На вузькій резині теж є 6700.